Лев заграв ще у 4 місяці, розповідає його мама. Лев ще з дитинства, коли він народився, в 4 місяці дали йому маленький синтезатор, тому що я прочитала, що це дуже корисно для розвитку розумового, для моторики. І в 4 місяці він вже там щось намагався грати. Але пізніше от ми пішли в музичну школу. А нам сказали, що якщо він йде до школи, то до нього будуть такі ж вимоги, як до інших дітей. І ми вирішили, що ми спробуємо. Він ходить в музичну школу і ну, як на рівні з іншими дітьми. В концертах бере таких, от, наприклад, були конкурси етюдів, і він там не останні місця займає. А от у школі Лев займається за індивідуальним графіком. Друзів у нього небагато, тож кожну можливість поспілкуватися з однолітками використовує з максимальною користю. Ось як і сьогодні. А взагалі мама каже, що у неї особливі діти. В мене дві дитини – це Лев. Лев – це особлива дитина, і він відвідує школу, 17-й ліцей, але він індивідуально займається. І тому для нас така дуже хороша можливість, коли він може поспілкуватися ще з дітками іншими, подружитися з кимось. Ми намагаємося це використовувати кожен раз. І Матвій, йому 2,5 роки, він така комунікабельна дитина, і дуже йому подобається, він разом з нами, де ми не буваємо тільки, він разом з нами, і все любить робити сам. А от Олексій навчається у 8-й спеціалізованій школі. Він відмінник і, незважаючи на те, що змалечку хворіє на дитячий церебральний параліч, надто активний, говіркий, любить вчитися, має друзів. Перший раз прийшов сюди, мені сподобалось робити калейдоскоп. Каже, друзів у нього небагато. Не дуже багато, але більше половини – це мої друзі. Більше половини. Але є ще одна половина таких, з якими я не хочу дружити. Тому, чому? Тому що вони, ну, як би так сказати, вони вирадуть, вони себе погано ведуть. А з друзями у вільний час? Підтримую, ми гуляємо разом, я дзвоню їм, кажу, де вони, як вони там. Ну, більш проводимо час на вулиці. А так. Що ви граєте, в які ігри? Як ви відпочиваєте? В м'яч, там щось, і ми гуляємо, говоримо, на качелях катаємось. Ким ти в житті мрієш стати? Священником. Це моя така мрія з 5 років. Є тут і діти-переселенці з Донецька і Криму, і навіть сонячні діти. Усі разом вони гралися, спілкувалися, малювали портрети один одного і навіть власноруч виготовляли калейдоскопи. Хотілося б, щоб діти відчували, що вони не чимось, що вони не виділяються чимось, що вони такі самі, що вони так само мають право і можуть займатися будь-яким мистецтвом, можуть спілкуватися, тобто, щоб були більш відкриті до суспільства і до соціуму загалом. Школа майстер-класів Open Art триватиме до 28 червня і роботи. Виготовлені учасниками заходу організатори продемонструють на виставці поблизу кінотеатру імені Шевченка. Буде проводитися виставка робіт, які діти виготовлять за цих 2 дні. Це і повітряні змії, і всі ці декупаж, тобто що вони за цей період робили. Тетяна Ворожцова, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.